Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. За сьогодні енергетики виконали необхідні заходи для того, щоб у мешканців нашої області бодай на короткий період з'явилося світло в місцях, де воно було відсутнє тривалий час. За моїм дорученням, ДТЕК підготували план подальшої організації роботи з обмеження споживачів по групах, які будуть зрозумілі та належним чином доведені до громадян. Прошу мешканців області, у яких на протязі 3 діб та й досі відсутнє світло, сповістити про це контактний центр ДТЕК Одеської електромережі, у тому числі шляхом використання офіційних чат-ботів енергетичної компанії у соціальних мережах. Тихо всю ночі, все буде Україна!